я взагалі всім радив завжди на зборах, що краще брати голову когось з, хто проживає в цьому будинку. Ну, тому що він вболіває. Насправді, саме складне – це відносини в самому будинку. Людина не може просто виїхати з свого під'їзду і поїхати кудись на візку, тому що там не то, що асфальта немає, там взагалі нічого немає. У нас є двори, де там будинку 50 років, і 50 років ніколи не робилася прибудинкова територія. І таких дворів дуже багато. Дитина каже, мій батько в окопі, і я в дворі також в окопі. Вітаю! В ефірі 12-го каналу програма «Актуальна». Сьогодні до нашої студії завітав Роман Бондарук, депутат Луцької міської ради, голова комісії житлового комунального господарства. Поговоримо про діяльність ОСББ в обласному центрі, про скандал, який нещодавно розгорнувся в одному з будинків міста Луцька, та про новий формат минулорічної акції протесту «Дрони замість бруківки». А розпочати пропоную із роботи ОСББ. Чи є сьогодні переваги у цих організаціях і чи варто людям до них приєднуватися? Ну, звичайно, я думаю, що, напевно, вже сьогодні це не потребує такого, якби, і доведення, тому що будинки, які сьогодні управляються через ОСББ, видно, просто можна фізично прийти подивитися в кращому стані, зроблено більше ремонтів, багато замін в самих мереж всередині, не тільки там в квартирах особисто, а й загального користування. Тому це, безперечно, кращий спосіб управляти своїм будинком. А чи є недоліки? Чи я розумію все ж таки, що їх немає? Ні, сьогодні є також недоліки, але це пов'язано з тим, що на сьогодні, на мою думку, фактично реформа, яка була розпочата в житловому комунальному господарстві, вона не завершена. Тому що що таке ОСББ? Це об'єднання співвласників, які доручили голові ОСББ займатися там, адмініструвати будинок. Зрозуміло, що кваліфікації в управлінні будинком, тому що це, ну, специфіка, в більшості випадків голів ОСББ немає. Задумка була яка? Спочатку реформи, я маю на увазі. Спочатку створити свідомого співвласника, навчити їх те, що вони, їхній обов'язок якраз дотримуватися технічного стану нормального будинку, а потім перейти в реформу, де створити нормальне підприємство, яке надавало би послугу, там, комунальну послугу, з управління самим будинком. Тому що, ну, що ми сьогодні бачимо? В більшості випадків це можемо говорити не тільки про наше місто, а й про цілу Україну. Що деякі фізичні особи, там, люди, там, чи мешканці, чи співвласники якогось будинків почали ставати головами ОСББ в декількох будинках. У нас є випадки, коли один голова очолює, наприклад, там, 20 будинків. Але зрозуміло, що ні фаху, ні можливості їх так, ну, в правильному стані їх обслуговувати немає, тому що, ну, 20 будинків – це дуже багато. Це тільки по одному дзвінку, якщо одна людина з одного будинку тобі подзвонить, це займе півдня, розумієте? А я вже не кажучи, якщо там є якісь проблеми. Тому сьогодні в більшості випадків, я думаю, що відсотків 80 голови ОСББ беруть на себе ті повноваження, які би, ну, їм не мали би бути. Тому і в цьому і проблема. Тому і ми маємо сьогодні, ну, такі, я би сказав, знаєте, чуть-чуть відкат назад в цій реформі. Тоді в мене питання, чому все ж таки голови ОСББ беруть собі по 10-20, як ви сказали, будинків? Можна два взяти, мені здається, це цілком достатньо буде. Дивіться, взагалі задумка яка була? Найкраще, як на мене, не буду говорити, там, що це має бути норма у всіх, але голова ОСББ – це співвласник конкретного будинку в конкретній адресі, де він проживає. Все інше, якщо він стає десь ще головою ОСББ, це просто робота. А задумка була в реформі якраз
створити свідомого співвласника чи власника нерухомості, щоб вони переживали за своє. А коли ми говоримо, що хтось став ще в іншому, це просто робота. І тоді ми маємо їх вчити зовсім по-іншому. Ми маємо вчити їх управляти тим будинком, а це, ну, на це потрібен час і фах. Що входить в обов'язки голови ОСББ? Якщо дивитися в ідеальному варіанті, це та людина, яка представляє співвласників цього будинку з різними організаціями, які надають послугу. Тобто, зрозуміло, що, наприклад, там в будинку проживає там 170 квартир. І має бути хтось, хто прийде, там, наприклад, до підприємства там, водоканал, яке представляє загальну, ну, їй договорювали повноваження, і вона говорить від цього будинку. Так? Там, про кращу вартість чи кращу послугу там, по отриманню самого будинку, там, по прибиранню, про озеленення, чи там іти з міською владою говорити про програми. Є багато, в нас в міській раді є багато програм, які дозволяють співфінансування на ремонти, на капітальні ремонти будинків. На продовження нашої розмови пропоную подивитися сюжет про ситуацію, що склалася в одному з ОСББ Луцька. Тут сухенько, гарно. Нащо мені той пенопласт, скажіть мені, будь ласка. Вже різні відгуки йдуть. Щоб заробити? Хто має заробити? Він нам не потрібний. Катерина разом з іншими мешканцями ОСББ «Відродження 7» в один із днів почули гуркіт на вулиці. Вийшовши дізнатися причину, зрозуміли, що у їхньому дворі почалися підготовчі роботи до отеплення та зміни фасаду будинку. І хоч керівник ОСББ повідомляли і проводили опитування про необхідність утеплити будинок, люди обурені, адже згоду на такі роботи давали не всі, тим більш на негайні. Поліцію визвали, зареєстрували факт того, що вони мені тут устроюють безпреділи. От вони ж кого слухають. Розгрузили вагончик. Бігом. Вигрузили, я кажу, для чого ця скорость така потрібна, така швидкість, бігом. Люди не можуть утямитися. Рішення про ремонт дому приймають за результатами голосування мешканців. Голова ОСББ Раїса Байде запевняє, що голосів для початку підготовчих робіт з утеплення у неї достатньо. Зі 153 квартир більшість за утеплення. І це станом на кінець минулого тижня. Їх, мовляв, уже 51%. Ми на цьому тижні вже те опитування закінчуємо. І я оголошу всім людям рішення. В принципі, я вже його оголошувала, говорила, що в нас вже велика більшість голосів за. Це, що було на зборах присутні, голосували. Оце список такий. А далі йде опитування, письмове опитування вже поквартирно. Оце вже, їх багато. Тим часом частина мешканців сумнівається у тому, що «за» проголосувало дійсно більшість. Тож створили ініціативну групу і пішли перевіряти. Результати змусили їх сумніватися ще більше. Тут 90 квартир пройшли, з 90 квартир 61 квартира проти. З 90 квартир. Активісти показують фото з опитування свого і голови ОСББ. На цьому знімку видно, що представник однієї з квартир написав, що проти утеплення, коли його питала ініціативна група. А на листі у голови ОСББ та ж сама людина підписалася, що вона за. І таких розбіжностей, кажуть, нарахували більше десятка. Люди переймаються підрахунком голосів не з добра, бояться залізти в борги. Пояснюють, що продовжують розраховуватися за перекриття, яке їм вартувало близько 1 800 000. Де знайти ще гроші на утеплення – не знають. Бояться, що через новий проєкт не зможуть платити за комуналку і їм знімуть субсидії. Ну, у нас тут такі, що в бюджетних установах працювали, от, допустим, в мене 3 000 пенсія. От як я можу за 3 000 оплатити комуналку? І ще в мене 37 тисяч виходить за оцей фасад, і треба за рік оплатити його. У мене навіть за рік, мабуть, ну, мабуть, така буде пенсія за рік. Жінка розповідає, що голова ОСББ на нарікання про брак грошей начебто запропонувала людям таке. Вона говорить, що, значить, з дітей своїх збивайте, бо комусь ця квартира дістанеться. З внуків. Ну, як про це можна говорити? Як можна своїх внуків і дітей цим нагороджувати? Ще мова така пройшла, а ви знаєте, за скільки ви продасте свою квартиру, коли утеплите? Так чого рахувати наші гроші, вибачте?
Голова ОСББ певний, програма з отеплення вигідна. За нею лише 30% вартості проєкту оплачує ОСББ, а 70% – фонд енергоефективності. Співпрацюють з ним уже 2 роки. Зробили підвал, дах, вікна й балкони. Тепер цей фонд дав аванс у розмірі 20%. А найголовніше, що фасад треба ремонтувати. Проблема в тому, що наш парапет вже настільки він знищений, його треба накривати, і там затікає постійно, і починають падати. Якщо ми підемо з цієї сторони, ви побачите краще, що воно там падає. І мешканці говорять, це буквально на тому тижні впало десь 5 плиток з таким грохотом. Це небезпечно для життя людей. Хто за це буде відповідати? Який вихід у мешканців будинку, яких більше хвилює питання, чи платити і чи чесні результати опитування? Експерти, до якого звернулися за коментарем, наголошує, такі рішення дійсно приймаються винятково більшістю. Тут важливо усе – і збори, і опитування, і протокол. Тільки з ним на руках голова ОСББ може укласти договір із ремонтною фірмою. Рішенням загальних зборів має бути оформлено, протоколом має бути оформлено рішення більшості громадян, які проживають. Тобто цим протоколом також має бути уповноважена голова зборів на підписання того чи іншого правочину. Юрист каже, що ситуації, коли мешканці сумніваються в доброчесності голів ОСББ, трапляються досить часто. Щоб перевірити, чи діє ж голова ОСББ «Відродження 7» у правовому полі, радить 2 варіанти дій. Перший – переконатися, чи більшість неефективна. Правник радить скликати збори, які є найповноважнішим органом у таких проблемах. В даній ситуації я би радив особам, які вважають, що їхні права порушені, або тій частині об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, які не задоволені цією головою, або ініціювати проведення нових зборів для того, щоб відмінити попереднє рішення. Або, каже, звертайтеся до суду. Або звернутися до фахівців, які б змогли би захистити їхні права в судовому порядку. І треба досліджувати наявні документи на їх правильність, на їх відповідність чинному законодавству і взагалі на відповідність їх волевиявлення. Чи дійсно відображено в цих документах, в тих рішеннях та воля, яка хоче більшість у жильців, які живуть в даному об'єднанні. З яким правда у цьому конфлікті і чи справді голосування було сфальшоване, мають виявити нові загальні збори у квітні. Цього разу їх скликає ініціативна група ОСББ. Тим часом ремонт і утеплення фасаду у дворі набирає обертів. Софія Мартинюк, Василь Марощук, 12 канал. У мене одразу ж питання, чи часто таке трапляється, що люди сперечаються про те, чи варто робити якісь ремонт? Це весь час. Дивіться, я коли ще перед війною прийняв участь, напевно, десь у 100 будинків, у 100 ОСББ в участь в загальних зборах. Сперечаються завжди. Чому? І бувають навіть такі випадки, дивіться, і бувають навіть такі випадки, коли одна та сама сім'я, чи один той самий представник сім'ї, іде людина, яка за, якусь там ініціативу, немає різниці яку, його переконали, він лише за, іде інший ініціатив проти, і він теж проти ставить за. І такі випадки бували і нерідко, розумієте? Тому така людська природа, ви зрозумієте, що хтось завжди буде за, хтось завжди буде проти. У нас ще з тих часів радянських свідомість людей ще до сих пір не розуміє, що вони співвласники будинків, і ця власність закінчається на дверей квартирах, а що вони співвласником всього, і в під'їзді, і труб, і мереж, і всього, і даху, і всього. І їм не тяжко пояснити, що це їхня, не то що, це їхній обов'язок це отримувати в гарному стані. Тому що будь-яка аварія чи нещасний випадок, вони несуть відповідальність за технічний стан будинку. Ніхто, не міський голова, не депутати, ніхто інший, тільки вони. Тому що це їхня співвласність. Вони що споряджаються, вони продають, вони там дарують, вони оставляють своїм внукам, дітям ті квартири. Ну і зрозуміло, значить вони мають і отримувати їх. Розкажіть, будь ласка, більш детально про те, як взагалі має відбуватися розуміння того, що будинок підлягає зміні фасаду та він потребує утеплення. Тобто це ж не просто, що от прекрасний день, проходить голова ОСББ і певні мешканці, все, робимо утеплення, змінюємо фасад. Ні, звичайно, перед тим, як говорити вже про конкретне утеплення, вони мають замовити експертизу будинку,
і виміряти тепловтрати того будинку. Тому що, ну, навіщо взагалі робиться модернізація? Зрозуміло, що модернізація будинку, енергомодернізація робиться для того, щоб зменшити споживання енергоресурсів. Але коли ти робиш вже таку модернізацію, туди можна війти вже і багато якби такого, що тобі, ну, ви знаєте, що сьогоднішні будинки, наші будинки, більшість 80% це побудовані там в 80-х роках. І сьогодні вони фактично всі потребують капітальних ремонтів. І роблячи модернізацію, там енергомодернізацію, ми одразу робимо і заміни там і по фундаменту, і даху, і мереж. Тобто це фактично може бути як і капітальний ремонт. Звичайно, перед тим, як взагалі виносити на збори, потрібно спочатку затвердити питання щодо проведення енергоаудиту. Енергоаудит визначає тепловтрати. І тоді і вираховує відразу при умови, при яких, якщо зробить модернізацію, скільки, наскільки зменшиться споживання енергоресурсів. Ну, дивіться, в нас є вже практичні кейси. У нас місто було перед війною одною з найбільших, де були впроваджені енергомодернізуючі, тобто зроблені ремонти там, чи енергомодернізація багатоквартирних будинків. Споживання енергоресурсів падає вдвічі відразу. Тобто це вигідно для мешканців? Та, звичайно. Та, ну, звичайно, це ж їхні кошти. Якщо їх розбити, ми ж розуміємо, наприклад, що там, тим більше, що зараз вартість енергоресурсів, воно весь час з кожним роком росте. Ну, зараз на війну зупинили, і держава компенсовує, субсидує всі енергоресурси. Ну, це ж закінчиться. Є, дивіться, я вам скажу, наведу приклад простий. Наприклад, дев'ятиповерхівка на два під'їзди споживає приблизно біля 1000 гігакалорій в опалювальний сезон. 1100 навіть. Після модернізації 600. Ну, в два рази. Давайте помножимо. Це ж дуже просто. Множимо, беремо калькулятор, множимо гігакалорії, вартість гігакалорії. І дивимося, наскільки зменшуються витрати. І плюс до того всього і вартість самої квартири росте. Вартість квартири росте через те, що утеплений фасад. Звичайно, утеплений фасад. Тільки коли ми говоримо про енергомодернізацію, це відразу ми можемо відразу говорити, що це заміна мереж, що це встановлення індивідуального теплового пункту, що це фасад утеплений і плюс відразу дах. Фактично, це всі роботи, які потрібні для будинку. А от фінансування теж складна досить тема для мешканців, особливо коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Саме цей будинок на відродження 7, там енергоефективності фонд їм допомагає. Чи хороший це фонд, чи все ж таки краще брати кредити, можливо? Ну, дивіться, як можна сказати, чи хороший, чи непоганий фонд? Ну, ми працювали довгий час там. Місто співпрацювало, є меморандум підписаний з міста з фондом. На жаль, сьогодні неможливо по ньому працювати в сьогоднішньому часі, тому що там все одно він покриває тільки 50% від тої вартості модернізації, а все інше люди мають або взяти самі, ну, свої кошти власні, або піти до банку. Зрозуміло, що сьогодні піти до банку – це нереально, тому що там відсоткова ставка, ну, захмарна, і ніхто їх з людей, які сьогодні проживають в багатоквартирних будинках, просто не зможуть гасити. Тому в сьогоднішній ситуації реально він не працюючий. Ті умови, які сьогодні там дає фонд, вони просто не працюючі, тому що, ну, сьогодні економічна ситуація в державі дуже важка. Тому і, ну, відразу це і відповідь на те, що про кредити. Якщо ми говоримо перед війною, звичайно, там були гарні умови, були гарні кредити, і там можна було працювати. Саме найтяжча ситуація – це якраз було переконати людей, що це потрібно зробити. Угу. З початком повномасштабного вторгнення, чи помітили ви те, що люди почали менше змінювати фасади, утеплюватися, робити ремонти? Чи все ж таки не відчули ніякої різниці? Ні, звичайно, це фактично зупинилося. Фактично, ми сьогодні маємо зупинку в цьому процесі, тому що, ну, найперше, це проблема з, ну, економічними проблемами. Люди, можливо, навіть якщо не стали не менше заробляти, то інфляція, ріст цін, ну, дивіться, ми ж говоримо, наприклад, якщо ми говоримо про модернізацію, фактично все, що ми використовували в цьому, це все імпортне.
Тому, зрозуміло, і валюта росте, і інфляція, і це ціни виросли. Я думаю, що ціни виросли з передвоєнним станом повномасштабного вторгнення десь, напевно, втричі зараз. Тому це є зрозуміла причина, чому зараз фактично це зупинено. Я думаю, що у нас, напевно, на одного будинку зараз нових проєктів не роблять. А якщо роблять, то це ще якби, ну, проголоски минулого, там доробляють щось, що там ще мало доробити. Угу, добре, зрозуміло. Тоді у мене одразу ж нерозуміння. От ці люди у фонді енергоефективності, вони продовжують виплачувати кредит, навіть це не кредит, просто виплачувати кошти за перекриття. Тут їм говорять, що новий формат, ми змінюємо фасад, ми утеплюємося. Люди бідкаються, де взяти гроші. Голова ОСББ говорить про те, що потроху, по 200, по 500 будете виплачувати. Дивіться, я не можу говорити по конкретному випадку, треба бачити їхні документи. Можливо, це програма, тобто затверджено було ще перед війною. І вони були там в перших 700 будинків. Ну, вони співпрацюють з 20-го року. Ну, тоді, можливо, вони ще були в перших 700 будинків, які мали відшкодувати. Держава взяла за себе зобов'язок відшкодувати 70% від вартості виконаних робіт. Але тут питання ж, знову ж таки, я впевнений, що сьогодні та кошторисна вартість, і яка була затверджена тоді, вона відрізняється в набагато разів. Там потрібно новий кошторис, нові заявки. Там ж, ну, це цілий процес, який потрібен. Тому я не можу вам так сказати. Треба дивитися, що там в них по документам робиться. І чи їм потрібно в банк іти, чи не потрібно в банк іти. Якщо потрібно в банк іти, то там, ну, чесно кажучи, зараз дуже великий відсоток. Я впевнений, що люди не зможуть його покривати. Якщо власними силами назбирають, ну, можливо, вони можуть назбирати 30% від цієї вартості, якщо це по старій програмі. 30%, можливо, вони можуть назбирати із власними силами від вартості робіт. Ну, але тепер ж, знову ж таки, ми маємо знати, розуміти, скільки вартість робіт. Uh-huh. Якщо, наприклад, це там 9-поверхівка, я думаю, там на 2 під'їзди, то це не менше, ніж сьогодні, я думаю, не менше 12-14 мільйонів. Тому чи вони зможуть назбирати навіть 30%, це також багато. Багато, погоджуюся з вами, багато. Так, тут також багато. Тому, ну, це треба дивитися вже конкретно по конкретному випадку. Угу. До прав голови ОСББ. Чи може голова ОСББ починати підготовчі роботи в будинку, допоки, з її слів, голосування ще триває? Ні. Категорично, звичайно, не може. Звичайно, це порушення. Угу. Дивіться, все, що вона може робити, це тільки тоді, коли будуть рішення загальних зборів. Да, деякі роботи, тобто деякі її повноваження можна там через правління, але це не стосується якихось капітальних видатків. Все, що стосується капітальних видатків, капітальних ремонтів, все тільки через загальні збори. Угу. Тобто є рішення більшості загальних зборів, будь ласка, може починати робити. Якщо немає, звичайно, ні. Це а от чи може йти ініціативна група і перевіряти ці голосування? Чи є в них таке право? Чи вони все ж таки не є легітимними? В кожному ОСББ по статуту передбачена ревізійна комісія. І склад цієї ревізійної комісії може перевіряти будь-які документи. Та, в принципі, і ініціативна група. Якщо якщо це співвласники, вони можуть будь-що требувати. Це ж їхня співвласність. Тобто це їхнє право. Вона не може відмовити ні в чому в них. Вони захотіли ці документи, значить, навіть одній людині вона має надати. Все інше, це, якщо вони не надають або щось приховують, ну, зрозуміло, що це тоді є наслідки цьому. І юридичні, і, як ви скажіть, я живу, то ви живете в будинку, і вашого будинку що стосується, це ж ваші кошти, ваше майно, і вам від вас це приховують. Ну, точно це неправильно. Неправильно, погоджусь. А от ініціативна група вирішила все ж таки голову ОСББ звільнити. Тим самим розпочалися збори, вони організували збори, де прийшли люди, суперечка, звичне діло, як ми з вами вже зрозуміли. От, підкажіть їм, як правильно все ж таки діяти, що їм робити і в якій хронологічній послідовності діяти.
Ні, є ініціативна група. Якщо там треба також дивитися статут, скільки співвласників мають зібратися, попередити про збори, якщо не помиляється, за 2 тижні, вислати всім особисто підпис співвласникам про збори і все, і на зборах проголосувати. А після того, як діяти, наприклад, можна жити по квартирах? Звичайно, якщо на збори не прийшли певна кількість людей, яка потрібна для розпочати зборів, вони можуть створити там же ж на зборі ініціативну групу, включити туди перелік людей, брати протоколи і йти обходити, звичайно. Угу. Якщо буде, скільки має бути відсотків за, аби все ж таки скинути голову з ББІ? 50+1. 50+1? Так, звичайно. Угу. І після чого, після того вони мають що далі робити? Далі з протоколом йдуть в ЦНАП, звертаються і все, і змінюють голову. Ну, обрати нову голову. А це може бути хтось з мешканців? Звичайно. Звичайно. Дивіться, я взагалі всім радив завжди на зборах, що краще брати голову когось з, хто проживає в цьому будинку. Ну, тому що він вболіває за це, тому що це його право і обов'язок. Ніхто не буде краще переживати, чим хтось, хто живе в цьому будинку. Тому що будь-який інший, він просто найнята людина. А другий – це його майно, він хоче його зберегти. Давайте поговоримо про прибудинкову територію. Так. Саме про дрони замість бруківки. Минулого року про це, мабуть, говорили усі. Зараз ситуація не те, що повторюється, але люди говорять про те, що потрібно робити двір. Буквально напередодні ми провели розширену комісію нашу по зверненням громадян щодо якраз прибудинкових територій, проблемних питань в ОСББ. Було дуже багато представників і ОСББ, і просто лучан, які мають проблеми сьогодні в наших прибудинкових територіях. Проблеми з водопостачанням, водовідведенням, теплопостачанням і такого іншого. Все, що стосується житлово-комунального господарства. Ми заслухали взагалі. За минулий рік було більше 25 тисяч звернень на наш відділ комунікації, тобто на 1580. В цьому році тільки, що стосується прибудинкових територій, тротуарів, дорожнього покриття, вже було в цьому році 2 тисячі звернень, тільки з цих причин. Зрозуміло, що ми не змогли заслухати всіх, але наші колеги з секретаріату відібрали 30 найбільш таких, на нашу та на їхню думку, кричущих питань. І ми заслухали всіх, також ми запросили на цю комісію якраз і ініціаторів цієї акції, і ми запрошували всіх для того, розумієте, щоб ми спробували сформувати рішення якесь. Ми зобов'язані, ви знаєте, багато випадків, коли люди починають перекручувати, надумувати собі якісь історії, але всі повинні зрозуміти, що депутат – це та людина, яка має приймати рішення на основі запитів від лучан, в нашому випадку, або від нашої громади, тому що є ще приєднані села. Тому ми зобов'язані маємо всіх вислухати, покликати і сформувати тоді якесь рішення. Сьогодні ми бачили, ну, є жахливі, розумієте, ситуації. Не то, що дуже жахливі. Ну, ми маємо задовольнити хоча б базові потреби тих людей. Є люди, наприклад, була жінка з вулиці Бородіна, 14, Мельник Лариса Григорівна. Вона на візку. Ну, ви розумієте, людина не може виїхати. Вона сама справляється вдома, вона сама їздить на візку. Але коли людина не може просто виїхати з свого під'їзду і поїхати кудись на візку, тому що там не то, що асфальта немає, там взагалі нічого немає. Ну, ми зобов'язані такі базові потреби закрити. Ну, ми не можемо собі дозволити, щоб люди в такому стані, в такій ситуації жили. Тому сьогодні ми маємо знайти той баланс. Зрозуміло, що витрати на Збройні Сили – нас в пріоритеті. І ми фактично в цьому році домовилися, що наші витрати з бюджету – це 500 мільйонів гривень на витрати ЗСУ. Але категорично говорити про те, що ми забороняємо витрати на прибудинкові території, на дорожнє покриття, таке інше, ми маємо забрати це. Тому що є люди, які потребують це негайно. Тому ми зібрали всіх. Хотіла, щоб всі поговорили,
І ми тоді на наступному пленарному засіданні маємо прийняти якесь відповідне рішення, яке би збалансувало би цю ситуацію. Що думаєте все ж таки? Яке рішення, скоріш за все, буде прийнято? Ні, дивіться, зрозуміло, що ми сьогодні не будемо говорити про якісь там капітальні ремонти, шик і блеск, і рок-н-рол в дворах. Але коли ми говоримо про те, що потрібно зробити тротуари, потрібно зробити ями, які там машина чуть не ниряє, звичайно, ми це зобов'язані зробити. Тому я думаю, що ми запропонуємо зняти ці обмеження щодо капітальних ремонтів, але будемо прискіпливо ставитися до конкретних дворів і до конкретних випадків. І запропонуємо це в залі. А вже колегам приймати рішення так чи інакше. Це лише ОСББ чи все? Ні, це стосується всіх, тому що ми сьогодні маємо так само жахливі обставини є і в наших приєднаних громадах. Там взагалі є села, де куди не можна доїхати. Розумієте? Ну просто доїхати немає, дороги немає. Угу. Нас не пам'ятаю, з якої вулиці жінка була. Зараз я вам скажу. Їх підтоплює, розумієте? Ну не то що, а в них в будинку. В зв'язку з тим, що немає водовідведення, от в такій якраз весною по пояс води буває. Можна питати, це сьогодні у нас 21 століття, ну як таке може бути? Ми зобов'язані це зробити. Тому багато фактів, фотографії, дивіться, от я вам зараз дам, от можете подивитися тут. Ну це просто ужас, що робиться. Але це ж впродовж кількох років таке. Дивіться, звичайно. Дивіться, в нас в 17-му чи 18-му році відбулася реформа децентралізації, де, дивіться, я вам наведу приклад. Якщо ми в 10-му році чи в 11-му, я в році був також депутатом, а в нас бюджет розвитку був всього-навсього 40 мільйонів, то в 20-му році це 400. Різницю відчуваєте? Відчуваю. От якраз за ці роки, коли закінчилась реформа децентралізації, і коли гроші залишилися вже на місцях і не розподіляли нам з центра, почалися активно робити двори. Але ви зрозумієте, у нас стільки дворів, що ми не що нам би, якщо в такому процесі, як ми почали робити, потрібно років 10, щоб все закрити. Mm-hmm. Можете питати, у нас є двори, де там будинку 50 років, і 50 років ніколи не робилася прибудинкова територія. І таких дворів дуже багато. І чим далі ми зволікаємо, тим більше катастрофічна ситуація буде, і тим більше вкладення коштів. Угу. Я так бачу, мешканці самі потроху щось там намагаються латати. Там в багатьох випадках, звичайно, відсипають будівельне сміття, як можуть, так і латають. Дуже в багатьох випадках. Зрозуміло, вони розуміють, дивіться, вони сьогодні, от ми що ми від них почули, вони сьогодні також розуміють, що пріоритет – це Збройні Сили України. Вони також сьогодні багато, всі волонтери, які в нас є, вони ж їздять не просто возять своє, вони возять те, що їм скидається лучани. Угу. Це ці всі люди, які живуть в цих будинках, вони всі скидаються. Тому і волонтери, і ми, наприклад, їздимо кожен місяць також з міським головою на схід. Кожен місяць ми їздимо. Зрозуміло, це з податків все. Тому тут, розумієте, ми повинні думати і про наших людей також, які живуть сьогодні, і вони мають жити. Життя ж не відмінили. Ми розуміємо, що йде війна, ми розуміємо, що там важко, але і тут також життя не відмінили. А за якими критеріями ви будете обирати, якщо все ж таки роботи будуть тривати, за якими критеріями будете обирати будинки, які першочергово будуть підлягати ремонтним роботам? Я думаю, що от якраз з тих людей, які в нас були на комісії, на цій рішенні комісії, ми і будемо обирати. Є там такі першочергові двори, там, де взагалі не можна приїхати, де є, наприклад, я казав вам, Лариса Григорівна Мельник, де є люди, візочники, де є багато дітей. Ви розумієте, наприклад, хтось там, не пам'ятаю, хтось з жильців каже, дитина каже, мій батько в окопі, і я в дворі також в окопі. Тобто в них такі ями, як ви будете, вони в окопі. Чесно, це страшно, розумієте? Так, це ж проблема також може бути і з екстреними службами, які... Так, звичайно, в багатьох випадках вони навіть доїхати не можуть туди. На вашу думку, чому все ж таки люди минулого року говорять про те, що дрони замість бруківки цього року вже повертаються зовсім до іншої сторони і говорять, що ні, нам це потрібно?
Ну, бо вони розуміють, що вони ж також живуть в цьому місці. Можливо, навіть в деяких випадках вони не хочуть визнати, що це були не дуже праві, тому що вони чули тільки себе. Ні, дивіться, я не хочу сказати, що вони не мали права на цю ініціативу. Це їхнє право, і сьогодні ми, наприклад, навпаки за плюралізм думок. Ми повинні чути всіх. І ми повинні зрозуміти, що якраз в нашій іншості це перевага. Що не можна там думати всі як один, ходити строєм. Ми вже це проходили. Вистачить. Навпаки, ми сьогодні маємо бути терпимими до інших думок. Да, ми повинні вести дискусію, вибирати, що краще, гірше. Але думки мають бути всі. У всіх. Ми не можемо будувати суспільство, яке думає однаково. Тоді це ненормальне суспільство. Зверніться до людей, до мешканців, незважаючи це багатоповерхівка чи житлові будинки звичайні. Що їм робити, якщо вони хочуть робити ремонт? Як їм діяти? Де брати гроші? І чи варто це відкладати на потім? Якщо ми говоримо про будинки самі, про будинки, звичайно, вам потрібно діяти через голів ОСББ або створювати ОСББ, або йти до управляючих компаній. Сьогодні в нас є програма в міській раді, яка дозволяє видатки по капітальних ремонтів співфінансування. Тобто 50% ми даємо з бюджету, 50% збирають самі люди. Це стосується там заміни дахів, інженерних мереж, ліфтів і такого іншого. Що стосується прибудинкових територій, на жаль, ми розуміємо, що сьогодні ми не зможемо там зробити реконструкцію у всіх прибудинкових територій, які є в місті Луцьку. Але я все-таки радив би, по-перше, зібрати підписи і подати звернення на Луцького міського голову щодо ремонту свого двору. Тому що на сьогодні ми користуємося сьогодні ще затвердженим переліком дворів капітальних ремонтів 2015 року. Тобто вже пройшло 9 років, а ми ще ті двері, які були затверджені, ще до сих пір всі не зробили. Тому я рекомендую всім, хто хоче, як мінімум написати звернення, зібрати підписи на тій прибудинковій території, тому що це може бути не один будинок, а декілька будинків, тому що у нас є прибудинкова територія, там на 4-5 будинків, там 4, зібрати підписи і написати звернення. І тоді ми будемо формувати надалі перелік тих, яких буде включати в це фінансування. Ну, як це така мінімальна порада. А в загальному я хотів вам сказати, що моя порада все-таки дивитися за своїм майном, тому що ви повинні зрозуміти, що це ваше майно і за нього ніхто не буде переживати, крім вас. Ви ж хочете його або продати, або подарувати, або залишити своїм дітям. Тому, в першу чергу, звичайно, якщо ми говоримо про будинки, про свої квартири, то ви маєте за це хвилюватися. Хто ж як не ми, правда? Звичайно. І наостанок, могли б, будь ласка, оцінити, як загалом зараз у Луцьку будинки, прибудинкова територія, на якому вони етапі, чи погіршується ситуація з початку повномасштабного вторгнення? Ну, звичайно, ми фактично втратили 2 роки, ми могли би зробити. Ну, дивіться, якщо чесно кажучи, ми в рік десь робили, напевно, з десяток дворів капітальних ремонтів, таких великих дворів. Тобто, рахуйте, ми 2 роки втратили, і ми не зробили мінімум 20 дворів. Це багато. І їхній стан погіршується, зрозуміло, що він не покращується. А тим більше з нашими погодними умовами, чи там кліматичними умовами, де ми живемо, багато морозів, відлига. І це все ж впливає на якість і прибудинкової території, і дорожнього покриття і самих доріг. Ви ж бачите, які кожен весь час у нас після зими, який стан доріг. Також я хотів би сказати, що багато чого залежить від мереж. Ми сьогодні говоримо про наші мережі комунального підприємства «Лустепла», по яким подається тепло. Ми тут на такому хорошому, навіть під час чи після повномасштабного вторгнення, ми підприємство продовжує співпрацювати з
банком реконструкції і розвитку. Ми продовжуємо реконструкцію наших мереж. Зараз на черзі буде новий договір, який дасть змогу відремонтувати, якщо не помиляюся, до 20 кілометрів мереж. Всього в нас 180 кілометрів мереж в місті Луцьку. Ну, щоб було зрозуміло, ми втрачаємо десь приблизно біля 30% вартості енергоносія, поки дійде до будинка. І це витрати на підприємстві. А що таке підприємство? Це ж комунальне підприємство. Тобто ми його закриваємо, ці витрати, з міського бюджету. Розумієте? Uh-huh. Тобто ті податки, які ми могли би там використати на садочки, на там інфраструктуру, на якісь там соціальні проекти, да, ми змушені витрачати на це підприємство, тому що ми тоді би не подали би тепло. Тому ми сьогодні активно також працюємо і під час війни з різними структурами, і реформа енергопостачання в нас не переривалася. Я дякую вам. А нашим глядачам я нагадаю, в студії був Роман Бондарук, депутат Луцької міської ради, голова комісії житлового комунального господарства. В студії працювала Софія Мартинюк. В програмі «Актуально». До зустрічі!